розривали, бо це була бляха, це була мідь. Директор заповідника Межибіж Олег Погорілець з гордістю показує макет. Найближчим часом замкову церкву на території стародавньої фортеці прикрасить новий дерев'яний іконостас з імітацією підкування в стилі українського бароко. Над ним довгий час працювали львівські митці. Пан Олег запевняє, цього літа на відвідувачів Меджибожа чекатиме ще більше цікавого. У нас будуть працювати археологічні експедиції, студенти будуть проходити археологічну практику, це в липні місяці. В серпні ми вже готуємося до 10-го фестивалю «Стародавній Меджибож». Це наш, кажуть, ювілейний фестиваль, і він має бути грандіозний, і ми вже з організаторами серйозно підготовилися до цього. Аби потішити гостей фестивалю «Ніч в музеї», який планують провести вже вдруге, працівники заповідника разом з волонтерами обіцяють підготувати підземелля фортеці. Знову готуємося до такої події, як «Ніч музеїв». Ми знову готуємо наші підземелля, але для цього ми запрошуємо волонтерів, які мають спорядження і можуть працювати в наших підземеллях, для того, щоб вони підготовили для наших відвідувачів, почистили ці підземелля, прибрали і зробили безпечний прохід в них. Також в фортеці тривають протиаварійні роботи в палацовому комплексі, аби вберегти від остаточного руйнування цю унікальну пам'ятку архітектури 16 століття. 380 тисяч, які виділила ще в лютому обласна рада, зараз використовується для виготовлення документації по усуненню аварійного стану замку палацу. І 317 тисяч виділені обласною радою для проведення самих протиаварійних консерваційних робіт. Зрозуміло, це тільки початок, тому що самі роботи, вони, ну, попередні обрахування – це 6 мільйонів. Але надіємося, що і з Києва, з Міністерства культури зможуть допомогти. Надія Куриляк, Віктор Кривий для інформаційного випуску.